Дорогі футболісти та вболівальники команд, я радий привітати нас усіх із тим, що нарешті футбольний сезон стартує у Виноградові. І з радістю хочу повідомити вам, що реконструкція нашого стадіону готова тільки на 90%. Залишилося декілька деталей, але це не завадить нам провести прекрасну гру. Кілька матчів поспіль ми провели у Петрові, де селищний голова Валентин Валентинович Тоут пішов нам на зустріч і дав можливість розпочати сезон на місцевому стадіоні, за що його хочемо привітати і нагородити таким маленьким подарунком від всіх уболівальників і меценатів. Сьогодні ж ми нарешті вболіватимемо за улюблені команди на оновленому стадіоні у Виноградові. Хотіли би подякувати всім спонсорам, які доклалися до цієї благодійної справи. Посприяли тому, аби умови проведення та спостереження за кожним матчем були кращими для всіх. А командам бажаю успіхів і хорошої гри. Дякую.